Всього в кількох кілометрах від населеного пункту Зуберес розташований ще один унікальний природний об'єкт. До нього веде наукова стежка з інформаційними стендами. Брестовська печера – місце, яке полюбляють як екстремали, так і звичайні туристи. Це унікальна печера, яка має внутрішню річку. В ній навіть можна поплавати із дозволу рятувальників на спеціальних байдарках. Печера була створена в результаті ерозивної діяльності гірського потока. В цьому місці цей потік витікає назовні. Ну а щоб пройтись підземними коридорами, потрібен спеціальний дозвіл та провідник. Ця печера наймолодша в Татрах, їй всього 500 000 років. Вхід до неї розташований на висоті майже 900 метрів над рівнем моря. На цій мапі можна побачити потік, який протікає через усю печеру. Він має довжину понад 2 кілометри. Зараз печера ще відкрита для відвідувачів, та на зиму її закривають, аби туристи не заважали кажанам, які тут зимують. Підземні коридори обладнані мостиками та сходинками. В печері є кілька озер, які утворив підземний потік. Вода в підземній річці кришталево чиста, тож відвідувачі не втрачають можливість нею вмитися та попити. Температура води тут 4 градуси за Цельсієм, а температура повітря у печері ніколи не піднімається вище 5. Вологість у печері 99%. Тут живуть унікальні види тварин, зокрема кажани, ракоподібні, плазуни та павуки. Вдень до печери не пускають більше сотні відвідувачів, а групи формують не більше ніж з 15 людей. В іншому випадку тут буде просто не вистачати кисню. Доступні для відвідування лише кілька сот метрів підземних лабіринтів, але й цей шлях воістину дивовижний. Тут багато ось таких невеликих тунелей по кілька метрів у довжину, які ведуть до сифонів. Сюди дуже важко протиснутись, адже вони мають периметр по 40 сантиметрів. Та спелеологи їх все ж досліджують. Лише 12 з великої кількості печер, що розташовані на території Словаччини, відкриті громадськості. Їх постійно досліджують та охороняють. Як і решту унікальних природних об'єктів, їх відносять до числа національних природних багатств країни.